Підсумки пленарного тижня ми традиційно обговорюємо з головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Мої вітання вам, Андрію Володимировичу. Доброго дня. Отже, знову ж таки, напружений і активний, і продуктивний виявився пленарний тиждень. Як ви його можете охарактеризувати? Які взагалі можете винести важливі законопроекти і закони, які ухвалила Верховна Рада? Справді, цей тиждень був дуже плідний на не просто кількість, а на якість рішень. Цього тижня ми прийняли понад 30 законодавчих актів, 11 законів в цілому, 11 законів в першому читанні і 9 постанов. Кілька законів ми відправили на повторне перше читання, кілька законів були відхилені. Але це вже стало нашою традицією, що кожен пленарний тиждень є дуже активний і дуже результативний. Це тому, що блокова система? В величезній мірі тому, що є блокова система. І, напевно, ще й тому, що є більша відповідальність народних депутатів, і, я скажу, більша дисципліна в залі. Хотів би сказати, цієї середи це вперше за довший час весь пленарний день був продуктивний, і голосування відбувалось фактично до завершення робочого дня. Хоча, як ви пригадуєте, раніше часто, коли в середу, просто важко було вийти на будь-яке рішення, але це не просто допомагає збільшити кількість законопроєктів, а це й дозволяє проводити більш ґрунтовне, більш системне обговорення тих законопроєктів, які стоять. Тим більше у нас цю середу стояв блок молоді і спорту. Всі блоки, які були представлені, були розглянуті, але, напевно, головну би увагу приділив би двом. Це національна безпека, бюджет і відзначив би наші міжнародні ініціативи. Блок питань безпеки нам був дуже важливий для того, що ми мали ряд законопроєктів, які мали на меті забезпечення і соціальний захист наших воїнів на передовій. В країні, яка веде війну проти агресора, дуже важливо, щоб ці хлопці, які на передовій, знали, що в них є захист від держави, і що нам важливо, щоб, повернувшись, вони мали захист держави. Для нас одне важливо, щоб вони повертались живими, а держава повинна дати їм максимальну опіку. Тому серед тих законодавчих ініціатив, які були розглянуті і прийняті цього тижня, у вівторок, це було забезпечення добровольців АТО такими ж пенсіями, як військовослужбовців. Це було забезпечення і призначення пенсій дружинам, чоловіки яких загибли і які мають на отриманні дітей. Це звільнення від військової служби тих наших військових, які мають на отриманні дітей-інвалідів. Тобто ці закони, одночасно, будучи закони із сфери безпеки і оборони, вони несли і великий соціальний рівень, і великий соціальний момент відповідальності. І було дуже приємно, що в питаннях безпеки і оборони зал об'єднувався і діяв злагоджено. Звичайно, дуже важливим був бюджетний процес. Ми цієї осені, знову ж таки, вперше за багато років, ввійшли в бюджетний процес згідно передбаченого закону терміном. І в четвер, як я оголошував, бюджетний день, ми розглядали пропозиції бюджетного комітету до бюджету країни. І уряд, і бюджетний комітет, і всі парламентарії надзвичайно активно, системно працювали над тим, щоб підготувати цей документ. Це вже було зобов'язання не так уряду, як Верховної Ради України, до 20 жовтня подати свої пропозиції. Для мене було ключовим моментом і ключовою прерогативою збереження тих коштів і цієї суми, яка передбачена на безпеку і оборону. Це, я нагадаю, 5% ВВП, 129 мільярдів. І в рекомендаціях парламенту і бюджетного комітету до уряду ця цифра і ця норма була збережена і була підтримана депутатами. І те, що ми змогли вийти на позитивне, результативне голосування після дуже довгого обговорення, після дуже такого, скажімо, ґрунтовного і дуже системного розгляду тих пропозицій, я вважаю великим успіхом не тільки парламенту, не тільки уряду, а вважаю, це був успіх в цілому держави. І я впевнений, що бюджетний процес і надалі буде йти в тому ж руслі. І останній блок, який я хотів би відзначити без цього тижня, це блок наших міжнародних ініціатив. Було ряд звернень Верховної Ради України. Це були звернення, які стосуються і засудження агресивних військових дій Росії в Сирії,
де вона проводить таку ж саму агресивну політику, як в Україні. І це було важливо з точки зору наших міжнародних зобов'язань, що Україна так само, як і інші країни, підтримують Україну під час російської агресії, так само і Україна висловлює свою солідарність і засуджує агресію Росії в Сирії. Але, звичайно, на моє глибоке переконання, найважливішим це була наша спільна декларація про пам'ять і солідарність, яка приймалась в один день з парламентом Польщі. І це була дуже знакова річ, тому що вона підвела навіть певний підсумок між тими непорозуміннями, які виникли між нашими державами влітку цього року. Ми проговорювали не раз ці теми. Я свого часу ще влітку вийшов з цією ініціативою, щоб ми давали спільну оцінку нашій цій непростій історії. І Україна, і Польща. І, власне, цю ініціативу я проговорив з маршалком Кохтінським, і він підтримав цю ініціативу. І близько 2 місяців готувалася ця постанова. Вона дуже ретельно обговорювалась на комітетах, і вона планувалася як постанова 3 парламентів – і Литви, і Польщі, і України. Але, на жаль, в Литві вчора не відбулось пленарне засідання, і фактично ця постанова була 2-стороння, але ключових держав – України і Польщі. В цій постанові ключова було завдання і ціль – говорити не про наслідки трагедії ХХ століття, а про причини цієї трагедії. А причини – це була агресивна політика як російського імперіалізму, в той час комуністичного, так і нацистського імперіалізму, який призвів до розв'язання Другої світової війни і, власне, союзу між тими державами, який був зафіксований в пакті Молотова-Ріббентропа. І український, і польський парламент вчора прийняли постанову, вчора прийняли декларацію, в якій зазначили, що, власне, російський імперіалізм виступив причиною тих трагедій, які відбулись на наших землях, розпочавши Другу світову війну. Але що найважливіше, в цій декларації була зазначена спільна оцінка теперішніх подій в Україні, де польський парламент висловив солідарність з Україною, яка сьогодні веде захист проти теперішнього російського імперіалізму, який по своїй суті нічим не відрізняється, де був заклик в цій декларації до міжнародної спільноти бути більш активними в питанні підтримки України. І більш того, там зазначений заклик до членства України в НАТО. Дуже важливо, що в українському парламенті ця постанова була прийнята на піднесенні. Дуже важливо, що в польському парламенті вона була прийнята, хоч відбувалися дуже непрості дискусії. І дуже допізно вони тривали. І, власне, в кінці кінців дві ключові політичні сили Польщі, які рідко коли знаходять таке порозуміння, вони по цьому питанню зайняли принципову послідовну позицію, і ця декларація була прийнята вчора також і в парламенті Польщі. Я вважаю це великою перемогою не тільки України, не тільки Польщі, а в цілому всього нашого регіону і скріплення антипутінської коаліції, ініціатором якої свого часу і виступила Україна. Я безпосередньо хотів тут запитати, наскільки от важливе таке рішення на міжнародному рівні? Тобто це не важливо тільки там для України, Польщі і Литви. Взагалі в міжнародному рівні що це дасть? Що нам важливо в час протистояння з російською агресією? Нам важлива солідарність європейських держав. І навпаки, Кремль робить все можливе, щоб знайти лінії протистояння як всередині Європи, так між Україною і найближчими сусідами. Ми пригадуємо з нашої історії, і я це говорив в своєму виступі. Коли ми були разом, ми перемагали з нашими сусідами Польщею і Литвою. Коли між нами було непорозуміння, ми програвали, і дуже часто тим користався, власне, російський імперіалізм. Для нас було дуже важливим продемонструвати, що як в найкращі часи наших відносин, як це, зрештою, було зовсім недавно і на Майдані, Україна, Польща, Литва, як всі інші європейські країни, повинні стояти плече до плеча проти російської агресії. Була спроба розколу і розхитування антипутінської коаліції. Вчора ми продемонстрували, що ми не дозволимо і не допустимо ніяким провокаторам розхитувати єдність антипутінської коаліції. І ця заява – це також була демонстрація єдності
не тільки між Україною, Польщею і Литвою, а також демонстрація єдності всього вільного світу проти російської агресії. Пане голово, я вам дякую за аналіз цієї законодавчої роботи цього тижня. Бажаю вам успіхів і дякую за інтерв'ю. Дякую. Всього найкращого.